Всім привіт! Я сьогодні хочу з вами поділитися тим, що я викладала для учнів наших по спортивній психології. Сьогоднішня тема – це про психологічні етапи зростання в спортивній психології. Тому що багато з вас підписані на різних спортивних психологів, це супер, але важливо розуміти, хто говорить на якому рівні. Тому що одна порада, одна ситуація – це про який рівень – дитячий, підлітковий чи дорослий рівень. Давайте я вам покажу весь розвиток стадій спортсмена, в цілому тренера також, головного тренера у становленні, психологічному становленні в професійному спорті. Починаємо ми з першого, це захоплення. Захоплення як у тренера, тренер приходить і каже, я можу змінити, я буду не таким, як, наприклад, мій тренер, чи як тут в нашій країні, я хочу, я буду боротися, оці діти, я бачу, як тренуватися, я читаю різні книжки, я себе розвиваю. Стадія захоплення у дітей первинна, коли ми ще граємось, коли весело, коли велика команда. І це класна стадія захоплення. Хтось мріє про Олімпійські ігри, хтось не мріє. Для дітей це ще рано. Але в цілому перша стадія – це завжди захоплення. І на першій стадії її проходять всі там знаходяться, тому що ви якось в цьому спорті залишились. Ті діти, які не мають стадії захоплення, вони приходять додому і кажуть, я не хочу займатися спортом, я не піду туди. В них не було цієї стадії захоплення, і вони ще в дитячому віці змінюють якийсь вид спорту. Друга стадія – це стадія мрій. Коли спортсмен вже приймав участь в змаганнях, коли він може чи вона казати, я хочу медаль, я можу це здобути, зустрічається з якимось великим спортсменом, цей великий спортсмен ставить свій підпис, показує, як я йшов таким шляхом великим, але я досяг. Те, що в цілому в народі називають американська історія, тобто як було важко, а потім я переміг. Те ж саме стадія мрій є і у тренера, про те, що я зараз зміню, чи головного тренера, зараз потрібно тільки, і щось там, якась концепція, потрібно тільки по-іншому розмовляти з дітьми, вести тренувальний процес, і тоді в нас будуть олімпійські чемпіони, в нас будуть наступні Усіки, Яни Клочкової і тому подібне, у нас вони будуть. Стадія мрії, вона важлива, але пам'ятаємо, це ще така стадія, коли вже не дітки, але це 8-10 років, максимум 12. І у нас ще такий юний тренер. Третя стадія – це стадія зіткнення з реальністю. І ось тут починається трошки більше болю. Якого болю? Психологічного. Зіткнення з реальністю – це що? Коли ви на стадії мрії, ви чуєте якогось спортсмена, який каже, головне боротися і ти переможеш. Звісно, якщо цей спортсмен переміг, то його історія така, і він вам щось розповідає із своєї історії. В його історії цього спортсмена я боровся, я здобув медаль. І коли спортсмени у другій стадії, вони чують, що тут є олімпійський чемпіон, головне працювати, головне, щоб зробити. Тренер, який на другій стадії, наприклад, тут головне з батьками поговорити, тут ж така класна дівчинка, такий класний хлопчик, зараз, ми все подолаємо. А зіткнення з реальністю, третя стадія, вона зовсім інша, коли спортсмен починає бачити, що не все так, як нам показували, що той хлопчик, який більш талановитий, а він сачкує, а він якось здобуває медаль, що цей тренер, йому більше подобається ця Маша, Петя, що головний тренер везе якусь там іншу дівчинку чи хлопчика. У тренера розчарування в іншому, що я стільки вкладаю, я же спілкуюся з батьками, а вони взяли, змінили від спорту, а керівництво не дає грошей. І оце, так як же так? Це зіткнення з реальністю. І це дуже важлива стадія, яка також неминуча в професії професійного спортсмена і неминуча в професії тренера. Наприклад, те, що ви дуже бачите в рілсах, що ви дуже полюбляєте. Люди полюбляють, чому на тренуванні все виходить, а на змаганнях не виходить. Це також ще дуже юнацька стадія. Стадія зіткнення з реальністю, коли спортсмен працює, а потім
щось йому не вистачає. Да? Не вистачає. Чому це дуже юнацька стадія? Ну, по-перше, тому що коли спортсмен боїться змагань, це ще дуже реальне зіткнення з тим, що я не змагань боюсь, я боюсь тих відчуттів, я втікаю від тих відчуттів, які я не можу перенести. І це обов'язково, звісно, ми говоримо і про батьків, і про тренерів, що іноді бувають умови такі, занадто багато очікувань від дітей. Ну і в цілому самі дітки, підлітки, вони також, я от повинен перемогти, тобто занадто це в них так боляче. Да? Більш дорослий спортсмен, він вже дивиться на це трошечки по-іншому, але це далі буде. Так от, третя стадія зіткнення з реальністю, от тут вже багато спортсменів починають покидати спорт. Тому що зіткнення з реальністю – це дуже важлива стадія. Коли спортсмен каже, так все не так, як нам розповідали. А що нам розповідали? Більше працюй, буде результат. Не головне якісь твої таланти, здібності, це нічого не головне, головне тільки твоя працездатність. А тут ми бачимо, що цей талановитий спортсмен, який гуляє, який не тримає дисципліну, а він виграє, тому що так, в багатьох видах спорту талант, він дуже важливий, неймовірно важливий разом з роботою. І завжди програє той спортсмен, який пашить багато, але не має таланту, тому хто має талант і в цілому працює. І боляче це боляче. Винна людина в цьому? Не винна. Бо ми всі прийшли займатися цим видом спорту. Чому ж Маша краще, а я, Лена, не краще? Боляче, боляче. І оце зіткнення з реальністю. Тренер починає стикатися з реальністю. Він приходить і каже, нам потрібні збори, от саме там, Середньогір'я, чи щось ще йому кажуть, ну, захотів чого. Да? І такий тренер також стикається з реальністю, якісь обмеження, тому подібне. Батьки, які змінюють вид спорту, а підліток, якому стало важко, і він каже, ні, ну, запропонуйте мені щось ще, тренер, інше. А тут не розвага, це не розважальний якийсь формат, тут робота і важка робота, вам не запропонують щось, класно, супер. І таки тоді іноді буває і батьки, і спортсмени кажуть, не подобається мені це. І от це третя стадія зіткнення з реальністю, тут багато хто з неї виходить. І те ж саме, до речі, у спортивного психолога. Коли приходять з підлітками, я, до речі, зараз взагалі не беру, якщо батьки не працюють підлітків. Чому? Тому що підлітки, вони повертаються в ті умови, які створені вдома. В ті очікування і те, що в чому він зростає, чи вона, да, то він і формується, його захисні механізми формуються в тому середовищі, в якому він знаходиться, чи вона. І тоді тут же ж потрібно спочатку працювати з батьками, з тренером, якщо він створює такі середовища, а тільки потім з учнем. Так от, мало можуть сприйняти цю правду, що спочатку потрібно з вами, батьки, працювати, з вами тренер. Ну, є тренера класні, з ними не з всіма потрібно працювати психологічно. І тоді вже ми можемо переходити до роботи з підлітком. Це знову зіткнення з реальністю батьків, тренера, учня, де як же так, я думав, да, все буде більш легко, цікаво і тому подібне. Далі, четверта стадія, стадія торг. Ми починаємо торгуватися. От на цій стадії багато спортсменів змінюють тренера. А може це тренер не такий, а може щось не так. Тренер починає торгуватися, а може нам ще додати психолога, а може нам ще щось. Да? Оце, а може, це також торг. А може тобі потрібно з головою попрацювати, все добре, да з головою в тебе щось не так. Да? Ми також чуємо таке від тренерів. А може, і оце, а може, це стадія торгу, коли ви торгуєтесь. А може мені потрібно змінити повністю концепцію тренувань. Знаєте, якась частина в цьому здорова є. Дійсно, іноді буває, потрібно змінити тренування. Іноді дійсно потрібно змінити тренера. Але невелика частина, набагато менше, ніж ми
навіть про це думаємо. Далі, торг може бути навіть і в тому, що спортсмен, коли приходить до професійного спортивного психолога, і він показує йому шлях, процес, це не буде за одну консультацію, це цілий процес. І спортсмен, я думав, ви мені щось скажете, і я почну перемагати. А це процес робить, ні, давайте якось ви щось мені скажете. Трошечки утрірую, прям так вони не кажуть, вони більш кажуть, це красиво, що я думав тут щось таке магічне мислення, з паличкою, ваш психолог будь-який сидить і вам магію робить. І ви стаєте після цього психолога впевненим в собі, перемагаєте і тому подібне. Завжди всім кажу, що до такого психолога в нас була черга із всіх людей в цьому світі. Всіх, хочу схуднути, хочу одразу перемагати, хочу і тому подібне. Це торг. Торг про що? А що мені так важко весь час тепер працювати? Тому що коли спортсмен виходить на високий рівень, він розуміє, що далі буде більше, більше і більше. А що мені ось так? І тут багато чого додається. Тобто це буде так важко, і це не означає, що я виграю. Тобто тренер, психолог, я можу пахати, я можу все віддавати, всі сили, ресурси, і я можу ще не виграти? Да, правда? А тут може бути стадія звинувачення інших, суперника, тренера. Тренер також в нього є стадія торгу. А взагалі потрібна мені ця робота чи ні? Отут учні уходять, отут вони хочуть, щоб я працював аніматором, отут да надо воно мені чи не надо. І тренер також на стадії торгів. Далі переходимо, вже залишилися ще 2 стадії, всього їх 6. 5-та стадія – це розчарування. Обов'язково стадія і стадія зростання. Здебільшого ви бачите рілси спортивних психологів, тільки вони доходять до 3-ї, максимум 4-ї стадії. Я просто нещодавно підписалася на багатьох спортивних психологів. Так, я не слідкую прям сильно за колегами. І тут щось мене почало смущати. І я розумію, що в цілому молодці, кажуть правильні речі, все супер. Але тут я зрозуміла, що здебільшого кажуть тільки до 3-ї ступені, до стадії розвитку підліткового. Саме на підлітковому віці ми можемо, я щось не можу викластись на змаганнях, я щось мене стискає на змаганнях. Це дитячий рівень. І на цьому дитячому рівні здебільшого працюють психологи саме тому, що вони не мали іноді можливості самому дойти до іншого, більш високого рівня, самому в своєму розвитку, як тренера, як минулого спортсмена, як особистості до чогось світового, і тому вони мислять на своєму рівні. І багато спортсменів покидають спорт на стадії торгу. Не такий тренер, не підійшли умови, не така країна, не так сплачують, не то роблять. А у тренера свій торг, не то керівництво, да я вже не можу тут, да тут зі всіх сторон тиснуть, да як тут можна. А може тут можна щось змінити, країну, керівництво, зарплату таких батьків і тому подібне. Здебільшого вже покидають професійний спорт саме там і ще на стадії розчарування. В нас буде частина дітей, які будуть розуміти, так я не дотягну до тої, це стадія друга мрії, а коли нам всім показують, що можна стати олімпійським чемпіоном, головне працювати, брехня. Це нам показують саме для того, щоб вкласти в цю дитину, що потрібно працювати. Ти не зможеш без важкої праці в професійному спорті нічого робити. Але я за те, щоб ми просто так казали. Тобто також не робили якусь демонізацію з професійного спорту, що ви тут будете вмирати, пахати, ми їх всіх втратимо ще з маличку. Ми там втратимо їх на першій стадії взагалі, коли вони тільки підуть на тренування і змагання перше. Дивіться, наше завдання все ж таки говорити, як є, ту правду. Так от, 5-та стадія – це стадія після торгів, 4-та, 5-та розчарування. Все не так, як я очікував. Все не так,
як я мріяв, бачив і тому подібне. Отут багато тренерів вигорають і також змінюють свою професію, чи йдуть взагалі з цієї професії. Стадія розчарування – це, да я тут же і з батьками працював, і цю дитину, і психолога знайшов їм, і я от тут, а воно все ніяк. А керівництво там щось знову там неважливо, щось не дає, не слухає, вставляє якісь палки в колеса і тому подібне. І отут розчарування – це стадія дорослішання. Якщо люди не пройшли стадію розчарування, вони так і залишаються в професійному спорті емоційно незрілими. Тому що тренер, який каже, головне працювати, ви просто не вірите в себе і все буде, це ще достатньо емоційно незрілий тренер. Це не означає, я не хочу сказати, він поганий чи добрий, ні. Це просто означає, що він ще не пройшов цю стадію. До речі, у людей і у нас, не спортсменів, хто не в спорті, також дуже важливо пройти стадію, коли ми собі кажемо, все не так, як я думав, все не так, як я очікував. Колись я думала, в мене буде одна сім'я, один чоловік, а тут я розлучаюсь. Колись я думала, я буду в такому інституті, а я не здала екзамени чи не здав, тут не важливо, я в іншому. Колись я мріяв, що я буду моряком, а я слесар. І нам так важливо пройти цю стадію, що все не так, як я очікував. І не впасти в жертву, в звинувачення, в те, що щось зі мною не так, щось з вами не так, з країною і тому подібне. Тому що стадія розчарування, коли ми її проходимо, ми емоційно стаємо більш дорослими. Коли ви бачите інтерв'ю професійних спортсменів, що ви чуєте? Ті, хто пройшли свої кризи в емоційні, психологічні кризи в професійному спорті і становлення професійного спортсмена – це трошки окрема тема. Так от, коли спортсмен пройшов всі кризи, тут дуже важливо їх пройти, не застрягнути в якоїсь стадії, бо кожна стадія робить нас більш дорослими. Такий спортсмен каже, так, я сьогодні можу виграти, можу не виграти. Там вже нема того, що ви бачите в рілсах у спортивних психологів, про те, що на тренуваннях виходить, а на змаганнях не виходить. Це дуже дитячий рівень. Дорослий спортсмен, професійний спортсмен, він вже пройшов стадію розчарування. Все не так, як я очікував, як я думав, як я мріяв. Але, тут важливо, на що я можу спиратися, але за моїми плечами вже є велика робота, я вмію спиратися на себе. Я багато разів програвав, бо кожен професійний спортсмен програє набагато більше, ніж виграє. Я стикався з цією болю, розчаруванням і тому подібне. І я знаю, що сьогодні може бути не так, як я очікував, але я зроблю все можливо від себе, щоб так взагалі не просто казати, а це відчувати і бути вдячним, як ви бачите, тенісістів, біатлон чи спортсменів, які кажуть, я вдячний собі, я сьогодні не виграв, але це був там good race, тобто класний якийсь відрізок, плавання, вело, теніс, неважливо що. Я вдячний собі. Те, що ви бачите зараз в інтерв'ю Роналдо, він не став чемпіоном світу, і тому подібне. Він каже, я зробив все від себе, я пишаюсь собою. Ось це тоді, коли пройдена стадія розчарування. Все не так, як я очікував. Якщо ця стадія не пройдена, такий спортсмен залишається емоційно незрілим, і такий тренер залишається емоційно незрілий. Він, давайте з тренерів почнемо. Він може так і залишитися, звинувачувати, керівництво не таке, мені не дають рухатися далі, тут всі не ті, діти взагалі зараз пішли до такі, що неможливо з ними тільки аматором бути, батьки взагалі тільки хочуть, щоб їх діток там кружили, як тут можна бути? Немає стадії розчарування, є торги, як так, що це таке? І тренер буде систематично вигорати, поки чи не змінить професію, чи буде це все викидати на своїх учнів.
Гірше, ну, коли починається самокопання, але нездорове, да, копорсання в собі нездорове, я не такий. У спортсмена, який не проходить стадію розчарування, він може постійно змінювати тренерів, змінювати психологів, змінювати якісь і казати, да ну скільки можна, да що таке? Ви бачите, наприклад, тенісисти, які ламають ракетку, тобто, да як так, да я ж тут думав, що я ж вже веду, да, там, да як? От важливо розчаруватися. І взагалі, якщо ви навіть не професійний спортсмен, розчаруватися, щоб це прийняти. Да, я думав, що і взагалі не важливо, я буду тут та працювати. Ну, бувають люди, які я, коли працюю як психотерапевт, коли я вела терапевтичну групу, я пам'ятаю, прийшов класний хлопець, який каже, мені так боляче, мені так погано. Я думав, що я в 25 вже буду мати квартиру в Києві, жінку, дітей і щось таке, знаєте, базове, таку зарплатню дуже високу. Я кажу, окей, а що ти маєш зараз? І він розповідає також про дуже класні результати. Він створив свій бізнес в свої 25, ну тобто, що до цього. Так, він не купив квартиру, але він має можливість знімати класну квартиру. Так, в нього ще нема жінки. Але хлопець просто молодець, красень, самостійний і багато чого, а він сидить, ну як так, да? Ну, а я-то думав, і оце розчарування дуже важливо прожити, але розчарування не я поганий спортсмен, там, як людина, бізнесмен, а розчарування в тому, що не вийшло так, як я хотіла. Але що я маю, да, спочатку печаль відчуваємо, але що я маю? Багато спортсменів, які залишають спорт, тому що вони, знову ж таки, в цій стадії розчарування, коли спортсмен розуміє, я не стану олімпійським чемпіоном, я не стану навіть фіналістом чемпіонату Європи. Це означає, що такий спортсмен не буде отримувати зарплатні, чи буде мати щось мінімальне. І постає запитання, куди мені поступати, що мені робити. І це нормально, коли спортсмен починає бачити, да, реальність. Реальність – це те, що не ці історії, які дуже солоденькі історії, головне вірити, і все в тебе буде. Повірте, коли спортсмен доходить до достатньо професійного рівня, кожний спортсмен розуміє, я зможу стати олімпійським чемпіоном чи ні. Я можу сказати свій досвід, як спортсменки, яка 23 роки була в професійному спорті, приймала участь в 3 Олімпійських іграх, стала фіналісткою Олімпійських ігор, але я знала, що мій рівень, на жаль, це не рівень п'єдесталу. І кожен спортсмен розуміє, коли він каже, да я тут перше, друге, я точно знаю, це відчуває, розуміє по результатам, по всьому. І неправда, коли нам кажуть про те, що то ти не так вірив. Це можуть казати тільки ті люди, які ніколи не доходили до світового рівня. Ніколи. І вони на якомусь рівні, де життєвому, вони, знову ж таки, давайте не будемо уходити в щось добре чи погано, вони в життєвому рівні, але ці люди ніколи не підіймалися на світовий рівень, де спортсмен там розуміє, що він може досягнути, а чого не може досягнути. І це правда. Коли спортсмен їде на змагання, він знає, що він може бути в фіналі, чи в призах, чи я поки що приймаю участь. Це не добре, не погано, це так. Так от спортсмен, який приходить до того, що я не буду не на чемпіонаті світу, не на Європі, не на Олімпійських іграх, він задає собі гарне запитання, так навіщо далі? І ось тут оце розчарування і є стадія, її важливо пройти, щоб дійсно обрати себе, дійсно обрати інший інститут і тому подібне. І отут є розчарування у батьків. Як же так, стільки сил вкладено? Ні, ми йдемо далі, дійсно розуміючи, якщо мені це потрібно, я цього хочу, я можу ще здобути якусь медаль і тому подібне. Так от без стадії розчарування неможливо психологічне зростання як тренера, так і спортсмена. Якщо спортсмен картає себе чи звинувачує інших, змінює тренерів, клубів, країни і тому подібне, він не зростає, він емоційно незрілий, те ж саме у тренера. Тобто шукати більш гарні умови – це по-дорослому.
Це дуже якщо тут в мене немає нормально достатніх умов, в яких я можу розкрити весь свій потенціал, шукати це нормально, добре, класно. Але кожен раз я зараз більше кажу про розчарування, ви винні, і от я пішов по іншим тренерам. Так от далі, 6 стадія, стадія прийняття і зрілості. Прийняття і зрілість. Коли ви більше не мрійливі, коли у вас нема більше рожевих окулярів, от зараз я підійму цю дівчинку чи цього хлопчика, от зараз я поговорю з батьками, я їм всім донесу, яка в них дівчинка чи хлопчик талановитий. Ви вже розумієте, що час покаже. У вас діти, які більш такі емоційно сильні, психологічно устойчиві, вони самі вийдуть з часом, да, ви їх зможете побачити. Не потрібно бігати, пригати з фанфарами, я щось зміню. Потрібно просто тренувати, робити свою справу і тому подібне. Ви стаєте більш спокійними. Ви більш приймаєте, що да, може я тренер, так, той, який не виховав олімпійського чемпіона, як я мріяв колись, бо тут немає також 100% вашої вини, бо ви залежите, і спортсмен залежить від тренера, і тренер залежить від спортсмена, ви залежите від цього спортсмена, а спортсмен залежить від вас. Тобто ви стаєте більш спокійними. Прийняття у професійного спортсмена, коли він розуміє, я можу зробити все можливе від себе сьогодні. І це сьогодні може бути не таким, як я очікував. І це більш спокійно, це більш навіть з подякою до себе, що я роблю все, що можу. Вийде результат – круто, не вийде результату – я борюся далі. Я вдячний собі, що сьогодні я виступив там. Він чи вона більше не заламує руки, немає істерики, немає того, що зі мною щось не так, з тренером щось не так, країною щось не так і тому подібне. Такий спортсмен, якщо не виступив так, як він хотів, так, це боляче. Так, він чи вона можуть заплакати, що ну як так, особливо, коли втрачаєш медаль. Я пам'ятаю, дуже важкі змагання. Чемпіонат світу 25 кілометрів, неймовірно тепла вода. Потім після цих змагань просто зробили правило таке, що вода, якщо більше 29 градусів, змагання не відбуваються саме в цьому місці. Ми плили 33 градуси, тобто це дуже жарко на високій швидкості. І я проіграла дуже касання, плисти майже 6 годин на високій швидкості, навіть емоційно це все терпіти. І ти 4-й. Я пам'ятаю, я сіла і я дивлюсь в стінку. Я от не знаю скільки, 2 години, я не плакала, я просто дивилася в стінку. 6 годин. Віддати все, терпіти, коли внутрішньо тисяча ж цих думок, які я не можу, і ти все одно стримуєш ці думки, і багато чого. А олімпійські чемпіони, які 4-ті, неймовірно боляче. Але емоційно зрілість, вона в тому, що так, мені боляче, мені неймовірно боляче, але зі мною все добре. Я йду далі. І неважливо, людина покидає спорт. Не те, що я психанув. Ні, я обрав. Це останні мої змагання. Чи я йду далі, але з повагою до себе. Емоційно незрілий спортсмени. Да як так? До чого? Да якби ж мені тренер дав інше завдання? Да якби ж оце стадія 4-та торгів. 6-та стадія прийняття і психологічна зрілість. Не всі туди доходять взагалі. Не всі психологи там працюють не тому, що вони погані, тому що вони самі до цього рівня не доходили в своїй практиці життя і тому подібне. Це не добре, це не погано, це просто факт. І коли ви доходите до 6-ї стадії, то ви реально зріла особистість. Да, може ви не олімпійський чемпіон, да, може ви як тренер не виховали олімпійського чемпіона, але я як мамка з радістю віддала би вам свою дитину, бо ви зріла особистість, яка вкладе набагато більше, ніж якийсь там озлоблений в минулому, спортсмен, який став тренером. Не пройшов ці стадії, всі 6 стадій своєї зрілості. Тому, друзі, 6 стадій. Захоплення, стадія мрії,
зіткнення з реальністю, торг, розчарування, прийняття і психологічна зрілість. Ми можемо заліпнути в якійсь стадії. І тут просто важливо розуміти, де я заліпну. В ці стадії є і будь-якої людини в житті. Тобто вони не так називаються, в них зовсім інша назва, якщо взяти людина, яка будь-яка людина, яка живе своїм життям, 12 стадій розвитку це називається. І десь ми з вами провалюємося. І важливо це розуміти, щоб мати змогу, окей, я заліпла там, окей, я далі йду. Але повертаюся все ж таки не до людей простих, а до тих, хто в професійному спорті, хто в досягненнях, це також. І це теж саме про бізнес. Я якось працювала з командою, які грали на біржу, прям команда. Їх керівник прийшов і каже, я хочу... Ні, спочатку він взяв консультацію, а потім всіх там 12 хлопців своєї команди він привів, ми з ними працювали. Те ж саме. Коли є стадія торгу, да я би міг, да я би що. Тільки тоді, коли є прийняття і зрілість, а це потрібен час пройти по кожній стадії, побути в кожній стадії, вас колбасить в цих стадіях, у вас багато емоцій, особливо зіткнення з реальністю, торг, розчарування, це багато емоцій, це потрібно їх всіх прожити. Ви не можете одразу пройти по всім 6 стадіям. На це потрібен час. Але це нормально. І тут головне розуміти, в якій я зараз стадії, куди мені рухатися далі. Тому рухайтесь, будь ласка, в прийняття і психологічну зрілість. Вам буде легше сприймати батьків, які кажуть, а могли би ви, тренер, дати інше завдання, а я от подивився по Ютубу, і я розумію, що моїй дівчинці потрібно відпрацьовувати щось вам, як тренеру, скаже, бо він дивився Ютуб. Ви будете більш спокійно реагувати на таких батьків, ви будете більш спокійно реагувати на учнів, які так, а може що ще, а може ви станцюєте мені, тренер, чи навпаки, от ви як спортсмен будете легше реагувати, наприклад, на емоційно незрілого тренера, якщо у вас такі є, легше реагувати на керівництво ваше і тому подібне. Я тут для себе, я тут роблю те, що мені потрібно. І як я можу, так я сьогодні вдосконалююсь на тренуванні, так я сьогодні максимально роблю все на цих змаганнях. Це факт, мій результат – це факт, я його приймаю, я його обрабатую, проживаю ці емоції, рухаюсь далі, вмію собі подякувати сьогодні саме так. Завтра буде по-іншому. І з вдячністю я йду далі. На цьому все, друзі. Дякую вам і до наступних ефірів.